ми народилися з порожніми долонями. Так само і завершимо наше життя. Війна показала нам, як можна жити без надмірних статків і непотрібних матеріальних речей. Ми навчилися поміщати найнеобхідніше в одну валізку. Однак, якщо добре поміркувати, ракети і бомби – не єдине, що руйнує наш світ. Дім, який для нас створив Господь, потопає у смітті. Людина в середньому щодня викидає в смітник 1,5 кілограми відходів. Помножте це число на майже 8 мільярдів людей на планеті. Фантастичне число. Вчені порахували, що кожна людина відправляє на сміттєзвалище маленьку вантажівку непотребу. Усі ці продукти життєдіяльності гниють на смітниках, забруднюють ґрунти, нищать екосистеми та нищать Божий світ. Щоб змінити світ на краще, потрібно просто усвідомити себе його частиною. Якщо ми почнемо купувати та створювати менше речей, непотребу буде не так багато. Якщо навчимося використовувати предмети повторно, світ буде чистішим. А сортуючи сміття, ми даємо речам нове життя і очищуємо планету від гір непотребу. Найменше, що ми можемо сьогодні зробити – навчити наших дітей бути екологічно свідомими і доносити обгортку з цукерки до смітника. Так наш великий Божий дім буде затишним і чистим.